Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики, з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Дар'я, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пані Дар'я, отже, від завтрашнього дня підвищують розмір пенсії. Давайте почнемо з цієї теми. Уряд провів щорічну індексацію. Наскільки виростуть пенсії і чому саме такий показник? Пенсії, середня пенсія, як ми очікуємо, зросте приблизно з 5393 гривні до 5717 гривень, тобто зростання має скласти в середньому по країні приблизно 322 гривні. Але, звичайно, зростання в кожного пенсіонера буде індивідуальне, і в цілому розмір зростання за відповідно до індексації має становити 8%. При цьому дуже важливо це те, що ми в цьому році, як і минулого року, знову підвищимо пенсії для всіх пенсіонерів, кого розмір пенсії невеличкий, і хто раніше не відчував на собі індексації, тому що їхній так званий страховий чи формульний розмір пенсії був занадто низьким для того, щоб там зміни прожиткового мінімуму чи індексації повпливали на фактично те, що людина отримує на руки. Але, наскільки я пам'ятаю, це не останнє підвищення в цьому році. Ще два заплановані, правильно? Індексація в цьому році проводиться 1 березня для всіх категорій громадян. В минулому році у нас індексація для державних службовців, співробітників місцевих органів влади, науковців відбувалася з 1 липня. Але в цьому році ми, в принципі, вирівняли всіх громадян в умовах і пришвидшили індексацію для цих людей, тому теж з 1 березня буде підвищення і для державних службовців, науковців, журналістів, співробітників місцевих органів влади. Але на що варто звернути увагу, це те, що з 1 квітня відбудеться перегляд, перерахунок розмірів пенсій для працюючих пенсіонерів. Тобто людина може отримувати пенсію, але продовжувати працювати. Це означає, що в неї збільшується страховий стаж, який враховується в розмір пенсії. І от щороку, 1 квітня, ми здійснюємо перерахунок розміру пенсії, виходячи з збільшеного пенсійного стажу. Пані Дар'я, давайте повернемося до вимушено переселених осіб, адже від завтра змінюються і умови виплат для ВПО. Що саме буде змінено і скільки людей зможе отримувати ці виплати? Скільки людей отримуватимуть їх по факту, ми будемо бачити вже за результатами березня, але у нас є два ключових напрямки в межах тих людей, які сьогодні отримують виплати. Перша частина людей – це ті, хто не може працювати, це пенсіонери, це особи з інвалідністю, це діти, діти-сироти. І для таких категорій виплати для ВПО ще на півроку будуть продовжені автоматично, без ніяких додаткових звернень. Але є ще друга категорія – це родини, де є люди працездатного віку. І по таких родинах виплати будуть продовжуватися за новою заявою, якщо родина в родині там є відповідність кільком критеріям. Перший критерій – це те, чи є в родині, наприклад, діти чи особи з інвалідністю, за якими потрібно доглядати. Ми розуміємо, що в багатьох регіонах, на жаль, дошкільні заклади не працюють, школи часто працюють частково чи повністю тільки онлайн. І, наприклад, в мами, яка за такою дитиною доглядає, там до 14-річного віку принаймні, в неї фактично немає можливості піти працювати. І для таких родин виплати будуть продовжуватися. Але якщо, наприклад, ми говоримо просто про родину з двох працездатних осіб, у яких немає ні дітей, ні інших осіб, людей в родині, за якими потрібно доглядати, то виплати таким громадянам не будуть продовжуватися, оскільки ми говоримо саме про людей працездатного віку. Для нас, як для країни, вкрай важливо, щоб люди працездатного віку йшли працювати, заробляли на своє прожиття, були економічно самостійними і, крім того, сплачували податки. Оскільки саме за рахунок платників податків у нас фінансуються наші збройні сили і наша оборона. Кого насамперед позбавлять виплат? Ми вже почули, хто 100% буде отримувати, кому продовжать ці виплати. Кого позбавлять?
Ну, я, власне, вже сказала, кого позбавлять. Родини, в яких є тільки дорослі працездатні особи. Такі родини мають всі можливості заробляти і бути економічно самостійними. Для нас дуже важливо, щоб такі родини або, наприклад, працевлаштовувалися самостійно, або зверталися до фахівців центру зайнятості для того, щоб вони допомагали шукати роботу. Як ми щойно чули з коментаря такого фахівця такого центру, насправді в багатьох регіонах є дефіцит на ринку праці. Тобто попит з боку роботодавців є вищий, ніж пропозиція і можливості по тих кандидатах, яких, ну, які шукають роботу. А скажіть, будь ласка, на який термін будуть подовжені ці виплати і чи буде змінений їх розмір? Ми зараз не говоримо про зміну розміру. Виплати будуть в такому ж розмірі, як і зараз. Це 2000 гривень на дорослу особу, 3000 гривень на дитину чи особу з інвалідністю. І виплати продовжуються зараз ще на 6 місяців. А тут є важлива умова, що якщо в родині, наприклад, якій буде продовжено виплати, є працездатна особа і ця особа не працює, дуже важливо, як я вже сказала, для нас, як і для держави, щоб максимальна кількість працездатних осіб працювала. Так от, важливим є те, що працездатній особі в такій родині потрібно буде після перепризначення виплат піти, стати на облік в центрі зайнятості і почати думати про свою і своєї родини економічну самостійність. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це була Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики України.